Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» четверга, 26 жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті у цьому році трапилось 1340 пожеж. 769 факторів пожеж, зареєстрованих саме з причини небережного поводження з вогнем. У Коломиї відкрили пам'ятну дошку відомому журналісту, письменнику, краєзнавцеві, нашому колезі Василю Нагірному. Я дуже рада, що не забувають у такий складний час зараз в Україні. У місцевій філармонії виступатиме «Контемп Тріо» з Ужгорода. Чекаємо вас з нетерпінням. Про це та інше детальніше далі. У селі Черемошна, що на Верховинщині, горів двоповерховий будинок. Вогнеборці ліквідували пожежу, яка охопила 200 метрів квадратних, та врятували поруч розташовані будівлі та церкву. Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. На Прикарпатті гинуть та травмуються люди, часто через елементарне недотримання правил пожежної безпеки. Начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області полковник Володимир Чернецький розповів, що з настанням осінньо-зимового періоду збільшується кількість пожеж через нехтування правилами при користуванні нагрівальними приладами, а також при експлуатації пічного опалення, та закликав мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. У медійному центрі обласної військової адміністрації відбувся спільний брифінг рятувальників та представників Івано-Франківської філії газмережі. Заступник головного інженера Івано-Франківської філії газмережі Андрій Ветрикуш розповів про випадки травмування людей внаслідок вибуху побутового газу, а також правила користування газовими приладами. Протягом 23-го року на території області виникло 1340 пожеж, що на 50% менше, ніж за аналогічний період 22-го року. Внаслідок пожеж загинуло 25 осіб, в минулому році 27 осіб. З початку року найбільша кількість загибелі людей зареєстровано в Івано-Франківському районі – 12 осіб, у Калужському районі – 3 особи, у Коломийському районі – 5 осіб. 769 факторів пожеж, зареєстрованих саме з причини небережного поводження з вогнем. З настанням осінньо-зимового періоду почастішали випадки побутового травмування громадян. Так, 20 жовтня в Коломийському районі Нижньовербірська тергромада вибух газу у приміщенні будівлі літньої кухні з подальшим руйнуванням. На місці події чоловік 1960 року народження отримав термічні опіки першого і другого ступеню верхніх кінцівок та обличчя. Також 20 жовтня Коломийський район, місто Коломия, вулиця Валова. Вибух духової шафи газової плити в приміщенні кухні квартири на 4-му поверсі 5-поверхового житлового будинку без руйнування конструкцій. Пошкоджено вікна та двері квартири. На місці події жінка 1996 року народження отримала термічні опіки тіла 1-2 ступеню. Госпіталізована до реанімаційного відділення Коломийської ЦРЛ в важкому стані. Не пройшов буквально перший тиждень опалювального сезону, як ми маємо таку сумну трагічну статистику, яка з року в рік у нас повторюється і, на жаль, має десь тенденцію до збільшення. Станом на сьогоднішній день дуже негативний стан справ в внутрібудинкових системах газопостачання. Воно стосується як багатоквартирного житлового фонду, який є дуже небезпечним, це десь випадок той, який мав місце в Коломиї в одному з багатоквартирних будинків. Так само десь і в приватному житлі в тариф на розподіл природного газу операторів ГРМ не закладені кошти на технічне обслуговування. Системи газопостачання потребують періодичного обслуговування. Сьогодні такі послуги надаються споживачам виключно на договірних засадах. Цей ринок є відкритий. Будь ласка, заключайте угоди і обслуговуйте свої системи. Якщо говорити про статистику в загальному по димовентиляційних каналах, то станом на сьогоднішній день у нас в області 35% багатоквартирних будинків мають необслужені димовентиляційні канали. Це просто катастрофа. Таких цифр не було ще ні одного року. Всі від того самоусунулись, хоча згідно чинного законодавства власники, балансоутримувачі тих же ж димовентиляційних каналів зобов'язані утримувати їх в справному технічному стані. Два рази на рік їх потрібно як мінімум обслужити. На початку опалювального сезону, а також в кінці по його завершенню. В приватних відповідальність за технічний стан димовентиляційних каналів покладається на їхніх власників. Тут
кожен систематично повинен перевіряти тягу перед тим, десь як включати в роботу газові прилади і розуміти, що відвід продуктів згорання має бути тільки справним і не інакше. Ні в якому разі не допускати до користування газовими приладами дітей і людей, які не можуть відповідати за свої дії. Категорично заборонено використовувати для спання, відпочинку, кухні, а також ті приміщення, де встановлені газові прилади. Окремо звертаюсь до батьків. Не залишайте дітей без нагляду. Тримайте запальнички та сірники в недоступних для малечі місцях, адже діти є найвразливішою категорією. Тому перші, хто має їх вчити правил безпеки життєдіяльності – це батьки. Мешканці сіл Коломийщини, які постраждали від російської агресії, отримали будівельні матеріали від міжнародних донорів. Йдеться про мешканців сіл Белилуя, де уламками ракети було пошкоджено житловий будинок, та Цинява на Коломийщині, де загинула дитина та було понівечено майно, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Вона наголосила, що працюють також над тим, щоб постраждалі родини підтримати фінансово за рахунок обласного бюджету. Одна з них вже отримала разову допомогу у розмірі 25 тисяч гривень. На черзі друга сім'я. Також зазначила Світлана Онищук, постраждалі можуть розраховувати на матеріальну допомогу від міжнародної організації у справах біженців в Україні. У Коломиї відкрили пам'ятну дошку відомому журналісту, письменнику, краєзнавцеві, нашому колезі Василю Нагірному. Локація – будинок на Кляшторному узвозі, в якому він народився і провів своє дитинство та юність. Урочисте відкриття відвідали багато коломиян, які знали, любили та шанували Василя Нагірного. Побувала там і наша знімальна група. Місто Коломия, вулиця Шептицького, 1, по сусідству із Михайлівською церквою. Саме у цьому будинку народився, провів своє дитинство та юність Василь Нагірний. Його донька Анничка каже, що тато обожнював це місце і багато розповідав їй про свої дитячо-юнацькі пригоди. На рахунок дитинства, то це, напевно, його такі найтепліші спогади. Він з собою це все переніс до останніх своїх днів, тому що він, на мою думку, залишився тим таким юнаком, не хлопчиком, а от іменно цей такий вік 18-16 років, всі їхні гульки, бійки, він мені раз розказував. Ти думаєш, я завжди був такий правильний, чемний хлопчик, відмінник, та я був такий трохи хуліган, десь там побитися, на гітарі побренькати. До слова, саме Анничка і дружина Світлана завжди були першими слухачками, а інколи і суддями всіх творчих напрацювань Василя Нагірного. Ми з мамою були першими слухачами любих статей, книжок, оповідань, всіх начиток. Ми перші були слухачі. Що сприймете ви і зрозумієте, і до вас легше дійде, гарно дійде, то і слухачові буде зрозуміліше. Тому ми перший удар приймали на себе. Та мені досі не віриться і не хочеться вірити, що його немає. Сумую дуже. Весь час мені здається, що зараз постукає у двері, так як він весь час любив постукати двері і казати мені: «Світлячок, я вже вдома, звідки б він не прийшов?» Інформаційно-анотаційну дошку пам'яті Василя Нагірного встановили за ініціативи та за кошти громадської організації «Люди нашого краю». Організаційними питаннями займався музей історії міста Коломиї. Ділиться голова правління ГО Юрій Плекан. Основною метою і діяльністю нашого товариства це є вшанування і дослідження пам'яті про визначних особистостей міста Коломиї та покуття у різний період історії міста. І вже в рік 65-річчя з дня народження Василя Нагірного виникла ідея вшанувати пам'ять і встановити таку інформаційно-анотаційну дошку. Я дуже рада, що не забувають у такий складний час зараз в Україні і не забувають про те, щоб вшанувати пам'ять його. Я щиро вдячна. Для мене це дуже велико значить. Під час відкриття дошки співзасновник громадської організації «Люди нашого краю», ініціатор музею книги Валерій Ковтун зробив передпрезентаційний показ видання «Коломия в новітній історії України», де окрема увага приділяється Василеві Нагірному. В ореолі коломийського краєзнавства Василь Нагірний займає безперечно поважне місце. І сьогодні я маю за честь представити ще не презентоване видання
коли ми в новітній історії України, де представлені 46 членів національних спілок України в галузі краєзнавства, письменництва, журналістики. І саме тут представлений, звичайно, і Василь Нагірний. Василь Нагірний заклав яскраві сторінки у вивченні історії нашого краю. Його дослідження, його телепередачі є золотою сторінкою для учнів, коломиян, для всіх тих, хто хоче пізнати історію нашого міста. І, до речі, всі його видання, абсолютно всі видання, є в нашому музеї Коломийської книги. Маю честь запросити коломиян ознайомлюватися з доробками Василя Нагірного з історією нашого краю. Відомий журналіст, письменник, краєзнавець, автор багатьох видань та телевізійних проєктів, почесний громадянин Коломиї. Наш колега Василь Нагірний понад усе любив життя та своє рідне місто. 2023 міг би бути ювілейним для Василя Григоровича. Саме цього року йому мало б виповнитися 65 років. Та важка хвороба забрала його у нас. Світла і вічна пам'ять. Бібліотека госпіталю. Коломиї сформували невеличкі книгозбірні для медичних закладів, госпіталю ветеранів війни та центральної лікарні. Зібрали книги під час благодійного книжкового фестивалю «Коломийський манускрипт», який зібрав у Писанкові видавців та авторів із кількох регіонів України. Від сучасної української літератури до посібників із вивчення англійської близько 300 книг зібрали для медичного закладу обласного госпіталю ветеранів війни. Це старт проєкту «Бібліотека госпіталю». Основний принцип роботи невеликої книгозбірні – візьми, прочитай, поверни, розповідає Наталія Терновецька, авторка ідеї відкриття бібліотеки у госпіталі, очільниця Коломийської міської публічної бібліотеки. Я випадково приходила до госпіталю по своїх особистих питаннях і побачила дуже скромно, тут була така поличка, і тут стояло 4-5 книжок якогось певного своєрідного характеру і більше нічого. І коли я зрозуміла, що ми маємо допомогти, тому що книжка, я як бібліотекар це дуже добре знаю, має величезну лікувальну дію. Втілити ідею змогли завдяки книжковому фестивалю-ярмарку «Коломийський манускрипт», продовжує Наталія Терновецька. Ми кинули клич, і видавництво апріорі «Лілея НВ Дискурсус» відгукнулися одразу і подарували нам приблизно так книжок по 50-100. Так і сформували книгозбірню для двох медичних закладів Коломиї – військового госпіталю та центральної районної лікарні. Тут є і сучасні українські автори, тут є історичні книги, тут є класика, українська класика. Тут є географія і навіть навчальна література з англійської мови. Хотіли просто зробити дарунок і знайти, щоб кожна людина знайшла собі ці. Психологиня військового госпіталю Оксана Дмитрик одна з перших ознайомлюється із бібліотекою, вражена розмаїттям літератури. То це потрібно і для медперсоналу, і для наших військових хлопців, для всіх пацієнтів. Тобто це дуже класна ідея. Через українську книгу ми можемо здобувати як знання, так і отримувати заспокоєння, розумієте, десь переходити в іншу, як то кажуть, в іншу реальність, класну реальність. Для багатьох пацієнтів військового госпіталю, які доволі часто потрапляють у медзаклад одразу ж з фронту, книги і читання – це своєрідна медитація, каже очільник обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин. Слово несе і розвиток, і культуру нашого краю. Наші психологи вже щасливі пішли оглядати літературу, щоб працювати з даною літературою, з нашими пацієнтами, особливо військовими, які приїхали з цілої України. Окрім книг, у подарунок коломийські бібліотекарі підготували для військових пацієнтів госпіталю смачні домашні страви, а колективи Коломийського управління культури підготували святковий концерт. Правий сектор провів на Косівщині 4-денний військово-патріотичний вишкіл. Окрім вже традиційних дисциплін, до курсу ввели психологію. Участь у навчаннях взяли 30 прикарпатців. Деталі дізнавалися наші журналісти.
19-річний Богдан родом з Тлумачини. Хлопець вже вдесяте бере участь у вишколах від різних організацій. Серед найскладніших завдань виділяє СМУ перешкод. Бо вона доволі може собі щось зламати, наприклад, травму отримати. А ще нічні алярми, котрі можуть тривати по 2-3 години. Імітується напад супротивника вночі. І ми займаємо кругову оборону, відбиваємося, чи там робимо рейд у ліс, там шукаємо пораненого, наприклад, свого, або полонених, яких взяли наших. Окрім індивідуальної фізичної підготовки, важливо вміти згуртовано працювати, доповнює 18-річна фотографиня Дана із Львівщини. Коли ти вдома, наприклад, працюєш сам, а тут тобі треба взаємодіяти з людьми, комунікувати з ними, договорюватися. І коли ти привик сам працювати, деколи з цим бувають складності. Так як я вже досить довго з людьми спілкуюся, мені вже стало набагато проще знайомитись. По-перше, це був ад просто. Я могла сидіти сама, ні з ким не говорити, бо я була взагалі не комунікабельна. Тому організатори вирішили провести 4-денний вишкіл, де першого дня учасники лише заселяються і знайомляться між собою, розповідає організатор Друг Хантер. Це ото, що дозволяє, коли вони в перший день здружуються, щоб ті 3 дні не працювали, як має бути. Для знайомства ми палимо ватру. За ватрою ми сидимо, п'ємо чай і, можливо, щось говоримо. Інші дні ми продовжуємо по тактиці, по медицині. Це йдуть лекції, потім йде відпрацювання лекцій, якими були це, і це все переводиться в практику. Серед 5 інструкторів – психолог, що спеціалізується на спілкуванні з військовослужбовцями. Фахівчиню знайшли в надвірній, розповідає членкиня правого сектору подруга Тюльпанчик. Ми вже останні роки цим займаємось, бо як для нас це важливо знати молодому поколінню, як вони мають спілкуватися з військовими, як вони мають спілкуватися вдома з людьми, які прийшли, можна сказати, з пекла. Які питання цікавлять, то на протязі вишколу вони можуть звернутися до психолога. Окрім того, є загальні лекції з психології, де спілкуються, зокрема, й на тему військовополонених, продовжує подруга Тюльпанчик. Як їх притискають, які катування з ними проходять. І, як на мене, то психологія, як і на вишколах, як і для бійців уже ЗСУ, так само для простого членства правого сектору, є важливо вивчати психологію. В контексті організації найскладніше погодити всю документацію і отримати дозволи від органів поліції, місцевої влади тощо, каже друг Хантер. Нам за день до того сказали, що можливо таке бути, що вишкіл не відбудеться. Ну, вони стараються сприяти цьому, вони, тобто, не заперечують під час воєнного стану вишколювані молодого покоління. Цим має займатися держава, в якій йде війна, щоб діти елементарно вчилися от таких базових навичок, як по медицині, як елементарно тримати автомат в руках і що це таке. Адже чимало учасників справді припускають, що незабаром зможуть змінити навчальну зброю на справжню. Серед них – подруга дівча. Учасниця пройшла вже понад 5 вишколів і не планує зупинятися. З часом вони даються легко, тому що багато різних людей по-своєму пояснюють, і ти вже береш щось під себе, підлаштовуєш, і вже, в принципі, нормально так. Дехто нормально поставився, тому що це мої рішення, і, в принципі, підтримали мене. Дехто поставилися до цього як до жарту, і я з ними взагалі про це не говорю, тому що мені неприємно таке слухати. Схожої думки Богдан із Тлумачини. Думаю, в майбутньому вступати або в ЗСУ, або в якісь інші формування, і треба, щоб я мав вже якусь певну планку, і не опускав її. До кінця року члени правого сектору планують провести ще щонайменше 2 вишколи. Дати та посилання на реєстрацію незабаром з'являться в соціальних мережах організації. Юлія Марциновська, Андрій Гращук, події НТК. В Коломиї виступатиме Contempt Trio. 27 жовтня в місцевій філармонії відбудеться концерт класичної музики «Романтизм. Утопія». Contempt Trio – це 3 професійних музиканток, представниці Ужгородської філармонії, кожна з яких є неодноразовою учасницею і лауреаткою всеукраїнських та міжнародних конкурсів. На віолончелі гратиме заслужена артистка України Діана Гавата, на фортепіано – Катерина Гажо, на флейті – Агнеса Бачинська. Концерт Contempt Trio розпочнеться о 18 годині 27 жовтня. Ми раді завітати до вас у ваше прекрасне та мальовниче місто та подарувати вам насолоди від натхненної, чудової та романтичної музики світових класиків. Тож зустрінемось з вами 27 жовтня в п'ятницю о 18:00 в чудовій філармонії імені Козаренка в місті Коломия. Чекаємо вас з нетерпінням. Ваш Contempt Trio. У п'ятницю, 27 жовтня, українці писатимуть радіодиктант.
Цієї традиції дотримуються вже 23 роки поспіль. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності започаткувала команда Українського радіо у День української писемності та мови. Авторкою радіодиктанту національної єдності цього року стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. А читати диктант буде актор з Івано-Франківська Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш». Слухати диктант можна буде на хвилях Українського радіо та Радіокультура наживо в ефірі телеканалу «Суспільне. Культура», на ютуб-каналі Українського радіо, на фейсбук-сторінках «Суспільного». Початок об 11 годині. Я Олексій Гнатковський, актор театру і кіно, театральний режисер. Цього року саме моїм голосом буде звучати радіодиктант національної єдності. За шкільною партою, на робочому місці, за кордоном, у бліндажі. Це те, що нас об'єднує і робить нас сильнішими. Тому пишемо разом. Сьогодні о 20-й годині на телеканалі НТК вийде програма або ж дискусійний клуб «Гроші будуть». Будемо обговорювати фінансові справи Підгайчаківської громади. Прошу не пропустити, слухайте уважно. Телефонуйте нам у наступні ефіри, які відбуватимуться щосереди на радіо «Сяйво» о 17-й годині та на фейсбук-сторінці телеканалу НТК, а також уже в записі на телеканалі НТК в четвер. О 20-й. Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна. Бережіть себе.